Довгий шлях додому. Учорашні заручники ОРДЛО проходять обстеження у військових шпиталях. Ліки від раку. Українська вакцина знищує пухлини. Українські чиновники гальмують. Заручники забудовника. Компанія-девелопер намагається обібрати громадян на Київщині. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Отже, двох українських військовиків поранено минулої доби в районі Водяного. На Донеччині бойовики двічі провокували оборонців селища, стріляли з великокаліберних кулеметів та іншого піхотного озброєння. Той же набір зброї окупанти застосували проти захисників Кам'янки та Авдіївки. Також на авдіївській ділянці фронту активізувалися ворожі снайпери. Загалом за добу 4 провокації російських найманців. Українські армійці вогонь у відповідь не відкривали. Лікарі Центрального військового шпиталю сьогодні обстежують 24 колишніх полонених ОРДЛО, яких напередодні звільнили в числі українських заручників. До цієї установи були доправлені саме військовики. Решту учорашніх бранців обстежать цивільні лікарі інших установ у Харкові та Києві. Ну а що стосується армійців, то, за словами фахівців, стан усіх пацієнтів задовільний. Як повідомив провідний терапевт шпиталю Сергій Прокопчук, 18 військовиків зараз перебувають у терапевтичному відділенні, 6 – у хірургічному. Загальний стан всіх пацієнтів, які були вчора, сьогодні, верніше, госпіталізовані у нас, є задовільний. Вони проходять планове обстеження. Це буде 1-2 дні. Максимально швидко ми постараємося, щоб вони Новий рік зустріли з родинами, більшість з них. Їх кормили один раз в день. И из-за этого, как бы, из-за нарушения витаминного обмена у них посыпали зубы. Ну, плюс травмы, некоторые получили травмы головы. С утра все были осмотрены невропатологом. То есть это, понятное дело, из-за травм полученных. Следующие это были психолог. Зараз вони радіють тим, що це все закінчилося. Але основні переживання у них будуть попереду. Відновити переговори з Росією щодо звільнення українських політв'язнів та заручників, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, розпорядився президент. Про це Порошенко заявив сьогодні на Одещині, виступаючи на відкритті нового відділення невідкладної медичної допомоги. Нам поверніть нашого Сенцова, всесвітньо відомого кінорежисера, нашого журналіста Сученка, який працював у Парижі і був заарештований у Москві, нашого Кольченка і багато-багато інших, які безневинно зараз знаходяться у в'язницях Російської Федерації лише за те, що вони носять український паспорт і відмовляються його віддати і пишаються тим, що вони є українцями. Так заявив Петро Порошенко. І там же, на Одещині, президент підписав закони, які дають старт медичній реформі в Україні. Вона, зокрема, передбачає, що держава має покривати до 80% усіх звернень людей до поліклінік або фельдшерських пунктів. А от для стаціонарного лікування та планових операцій буде запроваджено принцип співоплати. Частину сплачуватиме пацієнт, а частину – держава. Стоматологічні послуги для дорослих та звернення без скерування лікаря – у цих випадках гроші платитиме суто пацієнт. І ще одна новація. Відтепер консультацію лікаря і призначення від нього можна буде отримати на відстані за допомогою відеоконференції. Прийняття рішення про підписання закону про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. Чесно кажучи, це тому я сказав, що це інший закон, є набагато складнішим. Підписуючи його, я підтримую необхідність реформ в сфері охорони здоров'я, важливість дотримання права кожного українського громадянина на якісну медичну допомогу. Але в той же час я сьогодні направив листа нашому уряду і попросив, щоб були розроблені ціла низка заходів, які не дадуть можливість порушити права громадянина. І ще одна обнадійлива новина з медичної галузі. Лікування онкологічних захворювань може бути швидким, недорогим та ефективним. Принаймні, такого сподіваються українські вчені, автори сенсаційної розробки. Дослідники Інституту експериментальної патології, онкології та радіобіології створили протипухлинну вакцину, яка допомагає значно подовжити життя пацієнтів і навіть зупинити хворобу на ранніх стадіях. Чи дійсно ліки від раку знайдено і чи зможуть, бодай, українські пацієнти скористатися з досягнення співвітчизників? Ольга Клюєва розкаже докладніше. Це нелічене животне. Ефективність вакцини проти раку дуже показова на піддослідних тваринах. Після введення препарату біоінженерії «Щурам» злоякісна пухлина починає швидко зменшуватись, а за місяць зовсім зникає.
там здоровое, на месте опухоли вот остался маленький шрамик, который там буквально через недельку-две зарастет. Дія вакцини, створеної за допомогою біоінженерних технологій, полягає у мобілізації імунної системи на боротьбу з пухлиною. Вже зараз препарат рятує життя сотням пацієнтів. За час роботи над вакциною інститут накопичив дуже обнадійливу статистику. На сьогоднішній день у нас підбиті дані по 10-літній виживаємості пацієнтів, де показано, що применення вакцини увеличує продовжительність життя на 40-50% в зависимості від гістологічного типу опухолі, от по порівнянню з тими пацієнтами, які отримали класичну терапію. Попри вражаючі результати, вакцину від раку досі не включена у протоколи лікування. Міністерство охорони здоров'я не ліцензує препарат. Поки українські вчені чекають на легалізацію вакцини, їхні американські колеги звітують про розробку аналогічного препарату і називають його проривом в онкології. Цей прорив, я хочу сказати, що ми зробили ще 20 років тому назад. І в нас сьогодні є результати ефективності застосування протипухлинних вакцин в клінічній практиці. І достатньо високі результати. На жаль, наші результати і наші успіхи не всі хочуть чути і бачити для того, щоб його впровадити якомога скоріше в клінічну практику. Наразі українську вакцину застосовують лише для пацієнтів, які погодились на експериментальне лікування. Серед них Валерій Ніколаєнко, який після 3 операцій із видалення пухлин і метастазів, які проте не зупинили хворобу, сподівається лише на нові технології. После того, как я прошел первый курс вакцинотерапии, я стал себя чувствовать значительно лучше. У меня уменьшилась утомляемость, появилась определенная бодрость. И самое главное, у меня появилась надежда на скорейшее выздоровление. За розробку вакцини проти раку минулого року інститут отримав державну премію. Парадоксально, але при цьому ліцензії на застосування препарату в лікарській практиці досі немає. Ольга Клюєва, Іван Єрмаков, новини, телеканал Інтер. У місті Бориспіль на Київщині люди стали заручниками інтересів забудовника. Майже сотні інвесторів, які ще 11 років тому заплатили за свої квартири в новобудові, ризикують зараз залишитися без житла. В обмін на документи і ключі від помешкань забудовник вимагає доплати. Більше знає Анастасія Старовойт. Про власне житло Тетяна мріє давно. Її родина з 9 людей тісниться у будинку матері. У 2007-му жінка вклала гроші у будівництво. Тепер вона власниця квартири у новобудові Борисполя. У мене квартира в цій секції, 4-я, на 18-му етажі. Я туди піднімалась, все. Але переїхати до нового помешкання Тетяна не може. Як і власники 85 осель в одному із секторів багатоповерхівки. Забудовник, який ще влітку цього року здав частину квартир в експлуатацію, не віддає власникам документи. Обращаюсь к руководству компанії, юристу компанії. Ми отримуємо тільки один відповідь – доплачувати. Це ціна 1420 гривень за квадратний метр. Ну, в середньому це виходить 60, а в кого і 200 тисяч за квартиру. В нашому договорі чітко був пункт включений, де написано, що квартири оплачені 100%. На свої ж квартири мешканці можуть тільки подивитися. Бажаючим консьєржка влаштовує огляд. На кожного клієнта 20 хвилин. По одному. Хочете, я вас запишу на список, будь ласка, ждіть. Роман уже вкотре приходить перевірити, у якому стані житло, розпочати ремонт і перевезти речі зась. В таком состоянии квартира, она находится уже вот с момента покупки практически, это уже 11 лет, за исключением того, что сделали стяжку, ну и все, ну и подвели тут пару проводов по коммуникации, там вода, электричество, все остальное в таком виде, и вот эти 11 лет мы, собственно, наблюдаем ее. Немає доплати, немає квартир. Така позиція забудовників. До того ж, вони планують зупинити будівництво наступної черги, а це ще майже 200 помешкань. Я 100% заплатив. Ну чого ж я за що я должен платити? Ви зараз просто відкрито нарушаєте закон. Тим, що ви просто вимагаєте з нас гроші. Це чистої води вимагательство. Представник забудовника каже, витратили надто багато. Коштів на подальше будівництво немає, тому люди мають доплатити. Інакше квартир їм не отримати. Документи видавати, я так розумію, не збираєтесь? Не збираємось, поки не буде доплати. Ми зараз прямо говоримо, значить, доплачуйте так, доплачуйте, ми вам розрішили. Ну, може бути піти, так, да. Це їх право. Это их право. В этом да. случае что вы будете да. делать? Ну, я не знаю, что мы будем делать. Не будем делать, не будем, наверное, решение суда не будет выполнять. За что строить? Люди впевнені, закон на їхньому боці і готові це доводити. Погрожують, якщо до 15 січня не отримують документи на квартири, заселятимуться під наглядом правоохоронців. Анастасія Старовойт, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер.
Національна комісія з регулювання тарифів підвищила ціну на електроенергію. Вже в наступному році українцям за світло доведеться платити на 16,2% більше. Відповідне рішення було прийнято на сьогоднішньому засіданні НКРЕ. Підвищення відбудеться в два етапи. Так, з 1 січня електроенергія здорожчає на 9,5%, а з 1 квітня ще на 6,1%. Ну, а крім того, доведеться більше платити і за холодну воду. Ми обов'язково розкажемо про нові тарифи у наших подальших випусках і робитимемо це не лише сьогодні. Різдвяна інспекція у Львові. Патрульні влаштували рейд одним із ялинкових базарів міста. Перевіряли наявність чіпів та штрафували порушників. Все бачили наші кореспонденти. Я хотів би переконатися у вас з дозвільними документами. Є, звичайно. Все добре. Ці ряди з кількасот ялинок поряд зі Стрийським ринком у центральній частині міста. Патрульні шукають чіпи на новорічних деревцях. Чіп, він може бути вигляді або пластмасового зажиму, або наклейки штрих-кодом. І має бути супровідна документація, де вказано висота дерева, який лісгосп видав. І, відповідно, це ознака того, що, ну, принаймні, дерево вирішено офіційно, не не є шкода для лісових насаджень і так само, що якісь податки сплачені. Уже за кілька хвилин знаходять ялинку без чіпа. Це ваше, так? Чи не ваше? Це моє. А є чіп? Чіп я загубився в чіпі. Як загубився? Тут одного тільки, що це немає, тут є все останні ще чіпи. Патрульні кажуть, торговці вдаються до хитрих схем, аби продати на кілька десятків зимових красунь більше. Виписується, офіційно купується в лісгоспі одна кількість дерев, відповідно під них виділяється певна кількість чіпів, така сама, а везеться там в кілька разів більше. Інша кількість дерев десь там збоку стоїть, може в машині десь захована. Відповідно, або людина купує і продавець каже, на що вам оцей чіп, акуратненько відриває і повторно його перекриває. Продавці все заперечують, мовляв, дерева купують офіційно у лісництві. Для цього надають паспорт, ідентифікаційний код. Приходите в лісництво, приявляєтеся і все, бухгалтерія виписує, склад видає і отримуєте без питань. Юрію документи на ялинки не потрібні. Він продає деревця, зібрані з гілочок смереки. Каже, їх роблять з відходів, що лишаються у лісництві. Це ручна робота. Заготовляємо от хвою і на палку намотується хвоя дротом або шнурком. І все, потім робиться підставка дерев'яна. І виходить от така ялинка. О, приблизно бачите. За час рейду патрульні склали лише один протокол за фактом незаконної торгівлі ялинками. Порушнику доведеться сплатити штраф. Це близько 170 гривень. Даніл Снісар, Галина Якушка, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер». На Одещині виявили спиртопровід. Шахраї проклали трубу, яка тяглася від села Павлівка до державного кордону із Придністров'ям. 900-метровий шланг, закопаний на глибині 10 сантиметрів, помітили прикордонники. За попередніми даними, його використовували для перекачування спирту з території Придністров'я. За день до цього так само прикордонники виявили ще один спиртопровід. Його облаштували у районі села Новокрасного. Пластиковий шланг теж простягнувся майже на кілометр. Україна посилить заходи безпеки на кордонах у святкові дні. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Кількість нарядів на кордонах збільшили у кілька разів. Такий крок у відомстві пояснили суттєвим пожвавленням пасажиротранспортного потоку як на в'їзд, так і на виїзд, зокрема на західних кордонах України. Пильніше охоронятимуть і лінію розмежування в зоні АТО та адмінкордон з окупованим Кримом. Із 1 січня 2018 року запрацює нова система перетину українського кордону. Рівно опівночі набирає чинності рішення РНБО про фіксацію на кордоні біометричних даних у громадян 70 країн, які віднесені до категорії країн ризику. Серед них, ясна річ, і Російська Федерація. Нову систему біометричного контролю вже встановили і тестують у пунктах пропуску. Як працює вона у міжнародному пункті пропуску Гоптівка, дізнавалася наша кореспондент Світлана Шикера.
З 1 січня іноземці, що в'їжджають на територію України, мають показати не тільки свій закордонний паспорт, але й обов'язково здати відбитки пальців. Цю систему на кордоні упроваджують за рішенням РНБО. Ще у вересні президент підписав указ, яким увів фіксацію біометричних даних на кордоні. Це має посилити боротьбу з тероризмом. На даний момент затверджений список країн в Міністерстві закордонних справ. Він складається з 70 країн світу, в тому числі Російської Федерації. І громадяни даних країн підлягають обов'язковій фіксації біометричних даних. На міжнародному пункті пропуску Гоптівка вже обладнали 9 робочих місць. Відсьогодні нову систему тестують – комп'ютер, монітор та щитувач відбитків пальців. Інспектор, отримуючи паспорт громадянина, прикладає його до щитувача паспортних документів. В автоматичному режимі відбувається щитування, завантаження даних з паспортного документа і при цьому перевірка за базами даних. При першому перетині кордону іноземці будуть залишати відбитки усіх 5 пальців. При повторних прикладатимуть 4. Прикладаю. Відбиток 4 пальців та відбиток 1 пальця. Права рука, так? Права рука. Але програмний продукт дозволяє і ліву руку сканувати в тому числі. Якщо у людини ампутований якийсь пальців або немає можливості зняти відбиток, наприклад, у гіпсі або забинтований. На оформлення однієї людини, запевняють прикордонники, йтиме не більше 2 хвилин. Громадяни ж Російської Федерації, які у першу чергу зіткнуться з цією процедурою, прогнозують черги на кордоні. Наверно, очередь буде здаватися. І так, вон, бачите, яка очередь. Буває за час, буває 2 часа. Сьогодні 4 часа стоїмо, або навіть 5, так. А ця жінка з Білгорода двічі на тиждень їздить до стареньких батьків. Завчасно зробила біометричний паспорт, щоб їздити в Україну. Є біометричний паспорт, тут вот голограма. Ну, вважаю, що такий паспорт давно назрів, тому що люди різні взагалі. Система фіксації біометричного контролю з 1 січня запрацює в пунктах пропуску вздовж усього українського кордону. Зніматимуть відбитки пальців в автомобільних пунктах пропуску, в аеропортах і на залізниці. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. Далі повідомлення з-за кордону. Сполучені Штати не мають ілюзій стосовно російського режиму. І поки Росія не припинить воєнну агресію проти України, нормалізувати відносини неможливо. Про це державний секретар США Рекс Тіллерсон написав у своїй статті для авторитетного американського видання «Нью-Йорк Таймс». На думку дипломата, Росія повинна дотримуватися мінських домовленостей для мирного врегулювання ситуації на Донбасі. А доти Штати не зможуть співпрацювати з країною, яка лише за останнє десятиліття вторглася в Грузію та Україну, загрожувала суверенітету європейських держав і втручалася у вибори у Сполучених Штатах та в інших країнах. Реджеп Таїп Ердоган назвав Башара Асада терористом, якому немає місця у майбутньому Сирії. На думку турецького президента, мирні зусилля із врегулювання ситуації в країні неможливі за участі Асада. А повоєнну Сирію не вдасться побудувати із президентом, який, цитую, «убив близько мільйона своїх громадян», заявив Ердоган. Конфлікт у Сирії триває з 2011 року. У бойових діях брали участь урядові війська, опозиціонери, радикальні ісламісти, курди і бойовики Ісламської держави. 2014-го операцію проти ІДІЛ розпочала коаліція на чолі зі Сполученими Штатами. І нарешті 2015 року до воєнної кампанії долучилася Росія. За даними ООН, під час конфлікту загинули понад 400 тисяч осіб. Більше 10 мільйонів стали біженцями, ще 5 мільйонів знайшли прихисток за межами країни. Поліція російського Петербурга не розглядає версію теракту у ході розслідування вчорашнього вибуху, внаслідок якого постраждали 13 людей. Натомість кримінальну справу порушили за замах на вбивство 2 чи більше осіб. 8 поранених досі залишаються у лікарнях. Вибух стався напередодні, ввечері, у камері схову одного із супермаркетів міста. І, як стало відомо, спрацював саморобний пристрій. У цей момент у торговельному залі було багато відвідувачів, а ще 5 працівників магазину. Як заявили слідчі, потужність вибухівки – 200 грамів у тротиловому еквіваленті. І також, нагадаємо, вже сьогодні Путін назвав інцидент терактом.
І про інші надзвичайні події в світі дивіться далі у нашому короткому огляді. У Москві затримали стрільця з кондитерської фабрики «Меншовик». Підозрюваного виявили на вулиці Правди і доправили на допит до слідчого комітету. Напередодні Ілья Авір'янов, колишній директор підприємства, зчинив конфлікт з нинішнім керівництвом фабрики. Після галасливої суперечки Авір'янов раптом відкрив вогонь і втік з місця злочину. Від отриманих поранень загинув охоронець. Куля зачепила ще двох людей. На шкільній дискотеці в киргизькому селищі Кегеті 110 людей отруїлися чадним газом від генератора. Про це повідомляє тамтешнє інформагентство з посиланням на Міністерство охорони здоров'я. Усіх постраждалих доправили до лікарні в обласному центрі. Майже 40 школярів довелося шпиталізувати. Шестеро потрапили до реанімації. П'ятьох згодом виписали додому. Зараз в лікарні залишилася лише одна дитина. Її стан лікарі оцінюють як задовільний. Блекаут в Діснейленді. Парк атракціонів у Каліфорнії знеструмило. Проблеми з електропостачанням в окремих районах парку виникли через аварію на трансформаторі. На одному з атракціонів людям довелося майже півгодини сидіти в темряві. Офіційний представник розважального центру пояснив, доправити відвідувачів у безпечніше місце було вкрай важко, адже на різдвяних канікулах Діснейленд переповнений. Загалом закрили 12 атракціонів. Гостей парку евакуювали. А в іншому кінці Америки добряче захурделило. У штаті Пенсильванія снігу випало по самі вуха. Через дводенний снігопад висота заметів подекуди сягає 1,5 метра. Щоб вийти з дому, місцевим жителям доводиться годинами розчищати свої подвір'я. У містечку Ері запровадили режим надзвичайного стану. Закрито міський аеропорт, не працюють федеральні та місцеві суди, залізничне депо, торговельні центри, школи і деякі медустанови. Востаннє таке тут бачили 60 років тому, у 1958-му. Тоді в місті Моргантаун випало 110 сантиметрів снігу. Європу негода теж не залишає у спокої. Понад 7 тисяч будинків залишилися без електроенергії на південному заході Франції через шквальний вітер. У 5 департаментах країни встановили помаранчевий, це передостанній рівень небезпеки. Повітряну бурю пов'язують з ураганом Бруно, який насувається на Європу з Атлантичного океану. Від негоди потерпає Великобританія. Понад 40 тисяч будинків у Шотландії залишилися без електрики. На головних магістралях країни багатокілометрові затори, а в аеропорту Станстед, це Лондон, застрягли сотні пасажирів. Синоптики обіцяють, що ситуація ще погіршиться. Більше розкаже Олексій Пшемиський. Лондон в очікуванні снігового шторму. Тут оголосили жовтий рівень погодної загрози. Уже сьогодні вночі на зміну сонцю та плюсовій температурі можуть прийти снігопади та заморозки. Потужний циклон накрив увесь туманний Альбіон. У центрі та на півночі країни замело головні автомагістралі. Біля Бірмінгему через сильний снігопад та шквальний вітер сталися десятки аварій. На трасі утворилися 20-кілометрові затори. На магістралі А14 у паску потрапили тисячі вантажівок та легковиків. Водії просто не встигали відкопувати лопатами машини. Багато хто полишив автівки просто посеред дороги та пішов грітися у кафе та готелі. Іншим водіям довелося просидіти на морозі 5-8 годин. Ми застрягли, усі стоять. Я стерчу тут вже 5 годин. Так само і всі ці машини. На щастя, у мене лишилися сендвічі з індичкою та трохи кави, і працює опалення. Сподіваюся, все-таки скоро поїдемо. Через негоду скасували майже всі рейси в аеропорту Станстед неподалік Лондона. Тут замело злітну смугу. Понад 300 пасажирів лоукоста Ryanair просиділи в аеропорту всю ніч. Багато хто постив у соцмережах фотографії людей, що спали прямо на підлозі. Лише на ранок пасажири з касомних рейсів змогли отримати свій багаж. Коли аеропорт відновить повноцінну роботу, в адміністрації поки що сказати не можуть. Частину рейсів також скасували і в аеропорту Лутон. Тим часом у Шотландії через вітер швидкістю понад 100 кілометрів на годину обірвало кілька ліній електропередач. Понад 40 тисяч будинків виявилися знеструмлені більш ніж на добу. Електрику вдалося відновити лише сьогодні в обід. Метеорологи звинувачують у катаклізмах потужний арктичний циклон. За цю добу на острові очікують посилення вітру до 13 градусів морозу та сильні опади. Із Лондона Олексій Пшемиський, Сергій Дубінін. Новини, телеканал «Інтер».
Безпілотні автобуси запустять у Стокгольмі. У січні новітній транспорт курсуватиме між двома районами шведської столиці. Швидкість 20 км за годину, проїзд безкоштовний. Салон автобуса безпілотника розрахований на 12 пасажирів. На дорозі машина орієнтується за допомогою навігатора і датчиків. Але згідно з вимогами шведського законодавства, у кабіні все одно перебуватиме водій, щоб за потреби контролювати автобус. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.